Тема моєї доповіді – ідентифікація автора, дослідження авторського стилю на написання тексту. Можливо, вона зараз не має такого практичного застосування, але цей напрямок він дуже активно розвивається і до нього залучаються і діяти в тому числі. Що ми маємо на увазі під ідентифікацією автора? Тобто ми намагаємося визначити потенційного автора документу на основі певних характеристик тексту. Авторський стиль написання роботи автора. Кожен автор має якісь власні елементи, які він використовує, не підсвітлює. Тобто саме такі особливості нам надають змогу говорити, чи є цей автор потенційним автором документа, чи ні. Ну, цим напрямком дуже активно і вже достатньо довго займається лінгвометрія або стилометрія. Вона намагається відповісти на такі прості і складні одночасно запитання. А яка різниця між стилями автора? А які характеристики є індивідуальними? А які характеристики є загальними? І стилометрія спирається на те, що кожен автор має незамінні письмові особливості, які він не може імітувати, бо вони тут від нього підсвідомі. Якщо прослідкувати історію цього напрямку, то можна поділити історію на три такі великі етапи. Перший етап, він закінчився в 90-х роках. Які його особливості? Досліджувалися дуже великі об'єми, тобто книга, ціла книга. Претенденти на авторство їх було дуже мало, два або три автора, між якими потрібно було вибрати. Зовсім не враховувалася галузь, за якою пишеться документ. І ще такий дуже негативний момент, не можна було правильно оцінити, який ми отримали результат, достатній чи треба його далі розвивати. Другий етап таких досліджень – це вже початок 2000-х років, і ми бачимо, як стрімко розвиваються такі наукові сфери, як пошук інформації, машинне навчання, обробка природньої мови. І тут же науковці отримали зовсім новий інструментарій для того, щоб проводити класифікацію текстів, великих об'ємів інформації, машинне навчання, обробка природньої мови. Тобто вже аналізувався текст на рівні і слів, і символів, і словосполучень, і речень, і навіть змістовна його частина. І що сьогодні в нас відбувається? Ті інструменти, які ми отримали, ми вже використовуємо на певних реальних документах. Це масиви інформації, які є в інтернет. Кожен користувач сьогодні створює блоги, новини, пости і так далі. Це все аналізується. І ми, як бібліотека, як академічна установа нашої університети, нас дуже цікавить питання академічних текстів, наукових текстів, в тому числі в мережі інтернет. І на сьогоднішній день ми маємо також і методики, які дозволяють нам оцінювати результати наших експериментів. І ми вже також приділяємо увагу і на точність наших результатів. Які сфери застосування пошуку авторства та ідентифікації автора? Це розвідка, так? Тому що можна моніторити інтернет і можна знаходити потенційно небезпечні якісь повідомлення. Це кримінальне, цивільне право. Окрема така галузь – це аналіз комп'ютерного коду, тому що тут теж автор має певні особливості, але він знаходиться в рамках певних вимог до структури коду і так далі. Але це теж досліджується. Літературні дослідження. Які основні завдання можна виділити при аналізі авторства? Перше – це просто перевірка, чи є документ належить до автора, чи не належить до автора. Друге, і зараз це дуже активно розвивається, це виявлення плагіату, тобто знаходження подібностей, але вже не на рівні слів, а на рівні певних ознак. Визначення характеристик авторів, тобто вік, стать і так далі. На основі цього дуже багато великість інтернет-магазинів, вона аналізує аудиторію і вона вже нам щось пропонує в мережі інтернету. Воно нам зовсім не потрібно, але вона нам пропонує це не просто так, а вже на рівні аналізу того, що вони прослідкували в інтернет уподобання, наприклад, там, жіночої статі там, 30-40 років, і вони вже це пропонують іншим користувачам, які підходять під цей опис. Ну і також, коли ми говоримо про автора, кожен автор може мати певні невідповідності, тобто помилки, які він повторює, тобто це теж аналізується. Чому ми взяли до уваги саме виявлення плагіату? Тому що на сьогоднішній день, ми знаємо, дуже активно обговорюється, відображається в документах на рівні держави академічна доброчесність. І академічна доброчесність, вона
університету, профілактична робота, яку ми з вами зараз проводимо, це навчання академічному вісім, інформаційній культурі. І також обов'язково використання і програми технічних засобів, які нам дозволяють вже виявити, коли факт плагіату відбувся. Тобто вони нам допомагають виявити порушників. І на сьогоднішній день я вам приводжу опитування, яке проводила Київський політехнічний інститут минулого року. На цьому слайді ви бачите запитання, чи відомо вам про те, що документи будуть перевірятися, там друге, третє запитання. Більшість респондентів відповіли так. Але навіть коли вони знають, що документи будуть перевірені, ми бачимо, що вони все одно використовують і компіляцію, і суміш власних фрагментів, запозичених фрагментів. Тобто все одно на сьогоднішній день ті системи, які ми використовуємо, вони ще не можуть нам надати, виявити усі види плагіату, які на сьогоднішній день існують. Також ми знаємо, яка картина в нас відбувається з науковими публікаціями. З причини того, як оцінюється наша наукова діяльність, діяльність наших науковців, від них вимагають велику кількість публікацій, вони вимушені, крім наукової роботи, ще й заробити собі отой бал до рейтингової таблиці і так далі. І на цьому слайді ви бачите дослідження, яке провів Джефрі Білл. Він проаналізував кількість хижацьких та сміттєвих журналів, яка з'явилася у світі. І це вона стрімко зростає. Є попит, є пропозиція. І мені дуже шкода наших науковців, коли вони на ті листи, які їм находять на обидець на електронну пошту, вони відповідають, платять кошти. Ще добре, коли стаття буде надрукована, а є такі ситуації, коли кошти заплатив науковець, але він навіть не отримав публікації. Взагалі, види плагіату можна поділити на дві такі великі умовні групи. Це текстовий плагіат, тобто коли ми працюємо з текстом, і змістовна частина. Щодо змістовної частини, на сьогоднішній день у нас немає ніякого такого комерційного продукту, який вже можна практично використовувати в цьому плані. Але ми працюємо з текстовим плагіатом. І на сьогоднішній день це перший стовпчик. Наші системи використовують і мають гарний результат пошук подібності у тексті. Ми всі працювали з такими системами, тобто система завантажує певний текст. Далі вона має певну джерельну базу, за якою йдеться перевірка. Вона звіряє, вона шукає подібності, але якщо документ, з якого було взято фрагмент, не має цифрової форми, тоді результат буде. Тобто система нічого не знає. Але, можливо, фрагмент був взятий з певного документу. І інший напрямок – це пошук стилістичних особливостей автора при написанні тексту. В такому випадку система не зберігає сам текст, а вона зберігає певні показники, якими характеризується текст. І для того, щоб відповісти на питання, належить текст автору чи ні, нам достатньо прирівняти ці показники до оригінального документу тексту. Але певна відсутність оригінального документу автора нам теж заважає це зробити. Тобто питань дуже багато. Якщо коротко сказати, як відповісти на питання, як визначається стиль, ви бачите на цьому слайді такі рівні обробки тексту, на основі яких формулюються ознаки і які вже далі аналізуються. Лексичний – це слова, символічний – на рівні символів, синтаксичний – словосполучення, речення, і семантичний – це зміст. І слід зазначити, що навіть коли певний метод дає гарні результати для, наприклад, англійської мови, то цей метод не буде підходити для української, тому що мови різні, мають певні особливості, і для кожної мови треба проводити окремий експеримент, орієнтований на цю мову. Щодо наших експериментів, я, на жаль, не можу зараз розповісти все, я можу розповісти тільки про перші два, про які вже була інформація опублікована. Тобто метою ми хотіли знайти особливості авторів при написанні робіт і проводили експеримент на двох текстах. Ви бачите, що перший текст трохи більше 437 одноосібних статей науковців, тому що ми хотіли побачити саме індивідуальний стиль. І 108 – це був теж маленький такий корпус. Джерело даних – наш національний репозитарій Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут. Мені було дуже приємно, коли я там знайшла дуже велику кількість одноосібних статей науковців, тому що зараз це дуже велика рідкість. В основному пишуться авторськими такими колективами. Що ми зробили? Ми проаналізували коефіцієнти різноманітності мови, далі там трошечки буде інформація, і взяли спочатку весь документ від початку до кінця, але потім ми
ми побачили, що використання такого корпусу, який не підготований під вирішення цієї задачі, він нам не дає достовірних результатів. І ми виконали такий структурний підхід. Кожну статтю ми розмітили, як ви бачите на екрані. І певно, що з всіх цих елементів найбільший елемент, який показує стиль автора, найбільше це основний текст статті. Тобто ми вже аналізували лише основний текст статті. Загальна схема роботи виглядала таким чином, тобто дані готуються, підраховуються коефіцієнти, потім ці коефіцієнти даються на обробку засобами машинного навчання, і вже машина на основі цих послуг, вона відбирає ці автори, а там було 10 статей кожного автора. І ми вже аналізували, чи правильно машинне навчання методи відібрали, чи їх неправильно. Для ілюстрації коефіцієнтів ми розчитували лексичну різноманітність, це відношення оригінальних слів до загальної кількості слів, синтаксичну складність, це кількість слів в реченні, кількість речень на кількість загальних слів, індекс винятковості – це відношення слів, які один раз зустрічаються до загальної кількості слів, концентрація – це слова, які 10 разів зустрічаються до загальної кількості слів. Тобто тут на слайді ви бачите показники для автора один. Вони досить рівно виглядають, так? Вони знаходяться в межах середньоарифметичного відхилення, тобто таке має місце бути. Але є такі, наприклад, автор 2. Ми бачимо, що три останні публікації, 9, 10 і 11, вони значно відрізняються від перших. Тобто там був якийсь фактор, який значно змінив стиль, і при тому вони дуже схожі на себе. Що тут відбулося? Лексична різноманітність спала, тобто кількість оригінальних слів у статті вона значно впала, але індекс концентрації зросла кількість слів, які використовувалися 10 і більше раз. Можливо, словниковий запас у цього автора був інший. Тобто я не знаю, я не можу дослідити причину, але такий результат є. І дуже цікаво було порівняти результати на першому корпусі текстів і на другому. Ви бачите, перший коефіцієнт зовсім однаковий. Це говорить про те, повністю демонструє ситуацію з нашими науковими публікаціями, яка зараз виправляється активно, коли стаття не має загальноприйнятих елементів, таких як ключові слова, анотації і так далі. Тобто велика кількість показників, вона лишилася такою, як вона й була. З тієї причини, що видання не вимагало оцих описових даних. Тобто така ситуація. Щодо оцінки результатів. Інтуїтивно її оцінити неможливо. На цьому слайді ви бачите таку зовсім простий метод оцінки. Дані розбиваються по ячейках таких. Перше – це правильні позитивні відповіді, нижче – неправильні позитивні відповіді. І стовпчик наступний – неправильні негативні і неправильні позитивні. Далі ми підраховуємо. Ми побачили, що наш результат дуже маленький. Ті показники, які ми вибрали, їх занадто мало, тому що зараз у нас проводиться інший експеримент. Але я хотіла б розказати, що це означає. Перший показник – це точність. Наприклад, у нас є 10 електронних повідомлень, які система повинна взяти, яке спам, а яке правильне повідомлення. І система з 10 повідомлень, 4 ми точно знаємо, що це спам. Наприклад, наша система каже, що 2 з них спам. Це вже 50% точності вона вибрала. Тобто вона сказала 2 спам, але не знаю, що їх 4. Із цих 2 спам, це перший показник точність, а другий показник повнота. Із цих 2 спам вона одне вибрала правильно, а одне неправильно. Тобто взагалі вона 25% спаму вгадала одне повідомлення з 4. Це буде повнота. Ну, із повноти вже є загальна ефміра, так звана, вона повинна наближатися. Тобто ми побачили, що наш експеримент треба удосконалювати. Ну і хочеться сказати, що в мережі є така система, яка позиціонується як авторський стиль для англійської мови. Ця стаття з'явилася минулого року в мережі, і автори цієї публікації себе представляють як автори програми, яка з точністю 85% вчиться на 5000 англійських слів, підраховують 55 показників, і вони позиціонують себе як автори цієї програми і ставлять собі на меті
ще більше підвищити точність цієї програми для роботи і для того, щоб вона працювала, надавати їй менше даних, тобто менше даних, вища точність. Ну і які можна зробити висновки, що на сьогоднішній день ця задача є актуальною, тому що навіть якщо припустити, що інформація зростає по експоненті і років через 5, через 10 буде такі великі об'єми інформації, в тому числі науковій, а система буде порівнювати текст документа з там індексною базою чи з мережею інтернет, тобто повинен бути розвиток тих систем, яка це робить. А якщо ми будемо брати на увазі на рівні авторського стилю, то тут зовсім інший підхід і вже йдеться про менші системні ресурси. Також, крім того підходу, про який сказала сьогодні я, порівняння з оригінальним документом, є ще інший підхід, коли система в одному документі шукає різні стилі написання. Тобто вона бачить, коли студент там компонує свій, чужий, свій, чужий. Тобто є ще й дослідження, які прослідковують рівномірність стиля саме в одній своїй роботі. Ну і на сьогоднішній день увага також приділяється, тобто аналіз меншої кількості джерел, збільшення точності. Чому? Тому що ці системи, вони є елементом комплексу дій для забезпечення академічної доброчесності. Тобто, коли користувач подумає, буде знати, що він може бути виявлений, і йому краще цього не робити, то це теж буде сприяти академічній доброчесності і меншим випадкам шахрайства в нашій освіті. Дякую.